Ця літопись 30-річного спротиву білоруського народу поглинання Російської Федерації Білорусі і спротиву Лукашенківському режиму. Ви бачите ці стенди, і саме головне, зверніть увагу, ці стенди зроблені відмислово на білоруській мові. Тобто кожен українець зрозуміє, що тут написано. Жодний росієць цього не зрозуміє. Всі чітко пам'ятають, откуда почався в 22-му році наступ. Тобто ми тут, щоб розповісти мешканцям Рівня різницю поміж лукашистами і білорусами. Лукашисти – це ті, хто надав свою територію для повномасштабного наступу, ті, хто підтримує російську агресію. А білоруси – це ті, хто сьогодні пліч-опліч тут з українцями стоять на захисті не тільки України і Білорусі, а й всього цивілізованого світу. Мотивувала несправедливість цієї війни в отношениях до украинского народа и Украины. И другое, что был ображен мой гонор, тому что Москва приперлась на територію України з території Білорусі. Про загрозу з території Білорусі, навіть коли після Лукашенки прийдуть ніякі наступники, ягодні з той же партії лукашистської, то для України буде постійна загроза. Коли не буде порядку у Білорусі, то для України буде погроза, непосередня погроза для єдної голови, для Києва.